Бой! Боря, за мяч! Сак, за... Блядь, Сак, короче. Чому перед? Чому перед? Хорошо, давай, давай. Тёма, двигай, Тёма, неси. Ёрка сзади. Юра, встань. Тьома, двигай! Тьома, ничего, Тьом. Выше, Яра, ускорь.
Боря, чуть нижче. Боря, ты дай, Боря! Юр, бежи! Играть шарби! Хорош! Боря!
Тьома, двигай. Браво! Умніть за Кирюк. Усак не трогай. Давай! Хорошки! Ярики, давай! Гусак, чай ближче сюди, гусак. І тяни сюди. Відскочи, гусак. Та ні, не піймаш. Ти, гусак. Давай! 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 Гусак, вставай, нічого, молодець! Боря, віддавай свому. Боря, шай, Боря, свому передач, Боря, свому. Хорош. Дай Борі ножки. Мама. Двигай, усак, двигай. Боря, ззаді тебе. Хорош, Саня. Подбор. Прийми. Ярик, Борю найди. Нічого, Юр, молодець. Арбас, надо играть. Давай, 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 давай. Ничего, как умница, Арбас. Умница, Юрка. Прими, Борь. Привет, Борь. Ничего, Борь. Давай, давай, давай. Него, Борь. Юра, Юра, Юра. Тьома, корпусом закрити. Все, можна ще туди, дай! Юр, двигай, Юр. Ні, Юр, сам двигай. Дай, ті! Умніця, Борь, нічого, відкрийся, Борь. Попроси м'яч. Розверніть! Умніця. Умніця, Борь. Умніця, Борис. Ярик, забіжи. Бить, Божик! Сам ньо. Борь, сідай нижче. Борь, сідай. Гарно. Вже нема? Нема? Що є? Умніця, Яр. Спину, фол! Варь, роз... Тьома, віддай! Дима, спина!
Дай Борі, Борі. Розвернись, Боря, розвернись! Умніця, Борис! Боря, нися, ти один, Боря! Борис, ти! Ярик, ножки, Ярик. Умница. Розвернись, Боря. Я кажу, що треба. Ну, ти що там? Ну, ти що,
Курено готов. Ще їх стояк півчасово. Там де припиняти. Має бути. О, дві який пасажир сидить. Сеня, Сень, дві друг. Давай, Данечка, ти сходиш. Давай, сино. Боді, де порозуміся, що ти вийдеш. А де це? Вон сидить. Закон треба було вже забивати, звідти. Надо на мяч. Арбес в нього. Арбес. Докидай. Я не понимаю.
Давай, давай, Артемка, давай, нажимай, сынок! Нажимай! Да примень мяч, Артем! Короче, падає. Да. Ми прям весь центр поля, короче, перекидує протирано. Хоцьки не тридцять пол. З мене не можу. Ясно, понятно. Задя! Бач, дивись. Атака 2-1. Правильно? Задя! Диви, блин. Йора, вперед!
Юра, вперед! Туда его врезать! Давай! А что ты бежишь? А гляни тут. Оце. Ну, здорово, борь, быстрей! Хорошо! Яра! Бігай там, шістьок. Яра! Діва! Молодець! Давай, це добре, зберіться! Грязні, оце мені помостиві. Я опять поменял на свою. Нет, тебе вообще марта играть, это же отлично. Вообще труп. Будешь на их национальной жизни, ну что тебе такое? У них він польовий стоїть в воротах. Це польовий. Не вратарний. Назар, чуєш? А хто забив з нашої? Ярик. Я тільки казав, чого він не забуває. Я й забув. Хочеш дружки? Бігай! Там скільки було? Арби Будь забилена. Давай, Тьома, привіт! Отдай йому таку! А если мы выиграем, мы нам будем. Ответь. А вы на ком? Там у всех Витрух, я не чисто. Ніва, на такол, ніва, на
Гусак, вернись нижче, гусак, вертайся. Скільки часов? Що наше ухо? Скільки часов? Левич! Принесеш? Левич!
Та він в мене сумки десь 13-29. Скільки часу, малыша? Скільки часу? Той! Чап! Скільки часу? Скажи, де? Скільки часу? 12-40. А скільки ми наче? 12. Боря, дай Юрі, дай Юрі в ноги. Мені заберись. Постай. Хорош. Ігра. Макс, Макс. Ервіс, перед ним, Ервіс. Давай, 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 сина. Гол! Артём, вставай! Чего не лежить? Давай, давай, Тимофей, давай! Пошел! Да! Дай, Дэн!